Знаєте, я думаю, що підписи і заяви – це одна справа, а кількість голосів за відставку – це зовсім інша справа. І саме кількість голосів буде визначати реально, чи може відбутися відставка уряду. Наскільки я розумію, фракція блоку Петра Порошенка має сьогодні визначатися з цього питання, але ми побачили позицію, скажімо так, наших закордонних партнерів, і я думаю, що шанси на відставку уряду фактично мінімальні, і от весь цей збір голосів – це буде швидше піар і заявка позиції. Хоча, звісно, після того, як відставки не буде, ситуація в коаліції точно не покращиться. І, на жаль, заява трьох менших фракцій, які були партнерами в коаліції, це, звичайно, ускладнить роботу коаліції, бо фактично сьогодні прозвучало, що в такому разі дві найбільші фракції будуть нести відповідальність за роботу цього уряду, але мені здається, що це позиція торгу щодо переформатування уряду, бо переформатування, доукомплектація уряду, вона, звісно, відбудеться за будь-яких умов.